поки не зійшло сонце 12 грудня, все-таки зберемо гроші в програмі «Караоке на Майдані». Дівчина має право вибору. Червоний, будь ласка, Сергій, тобі цей спеціально зроблений нам в Кіровограді колись давним-давно капелюх «Караоке на Майдані». Тая Павалі і Стас Михайлов, відпусти. А, до речі, ти ж у нас не вітаєш ще іменинницю з днем народження? Дорогая, уважаема, родная, божая, обожаема Таечка. Щастя тебе, любви, здоров'я. Самое главное, чтобы было здоровье, и чтобы твои песни так же само процветали, и чтобы на сцене ты улыбалась. Постоянно. И теперь для всех вас песня «Отпусти». Пойду налево, ты пойдешь направо, оборвется небо счастья, сотканная нить. Все, что было с нами, это не забава, это было наше время под названием жизнь. Это было наше время под названием жизнь. Отпусти, отпусти, небо плачет. Я теперь ухожу, это значит, не сумели мы с тобою счастье удержать. А на сердце опять злая вьюга. Смогли мы сберечь мы друг друга, и из замкнутого круга нам не убежать. И из замкнутого круга нам не убежать. Аплодисменты Сергею. Спасибо, Сережа, дозбируй. Сергій, дозбируй гроші, а ми вибираємо рахівника. Рахувати гроші буде ось ця дівчина, яка підняла руку. Ти просто хочеш профігурувати у передачі? Ні, я хочу перерахувати гроші. Ти вмієш рахувати гроші? Вмію. Скільки тобі років? 18. І що, вже навчилася рахувати гроші? Так. Працюєш? Вчусь. Вчусь. А на кого ти навчаєшся? На вихователя. Тебе звати? Ірина. Ірина. Сережа, ти довіряєш Ірині рахувати твої гроші? Так. Будь ласка. Сережа сказав так, значить ти йдеш туди і рахуєш тихенько. А Ірина приступає до збору своїх грошей в караоке. І пісня, яка їй дозволить сьогодні перемогти, так наївно думає Іра. А Брічунне ста звіздо, це що за дивина? Дольникова. Дольникова? Співала ми коли-небудь цю пісню? Та що таке, ну сім'я знову без грошей. Давай, я отак тримаю, ти збираєш. Друзі мої, Ірина, непогана дівчина, блондинка, 18 років, незаміжня, хоче перемогти. Як будь-яка незаміжня дівчина 18 років. Давай. Ми научимся жить иначе, не тревожить себя вопросами. Ото всех наши крылья спрячем. И однажды проснемся взрослыми, обещаем. Выше. Если ты сосчитаешь до 10, случайно коснемся крыши и узнаем секрет невесомости. На осколках звездопада мы недолго и рядом мы летим. Ні, біжіть. Ви така юна, що я не хочу вам довіряти капелюх з важко заробленими грошима. Нагадаю, що у нас Ірина не працює. Це у неї єдиний заробіток на найближчий місяць, так розумію. Треба точно порахувати. Жіночка, будь ласка. От ви, да, от ви. Фарбована, перефарбована блондинка. Вибачте, якщо образив. Це ваш натуральний колір? Ні, трішки підфарбована. Трішки, як вас звати? Світлана. Світлана трішки підфарбована. Вмієте рахувати гроші? Да. Ким працюєте? Директор
Дитячо-юнацької спортивної школи. А, вибачте, у вас там бокс не викладається? Ні, бокс, ні, карате. Карате? Ну, значить, дивіться, просто якщо ви бачили, що хтось себе нечемно веде в караоке на Майдані, треба було прийом карате. І все. Будь ласка, ставте сюди. І 40 гривень від мене, тому що пісня Дольникова вперше виконана в караоке на Майдані. Пока Іван Франко, рубрика